До початку повномасштабної війни з Росією Мартін серйозно цікавився дайвінгом і вивчав технології виробництва костюмів для занурень на глибину. Під час бойових дій хобі дещо трансформувалось. Чоловік став волонтером і долучився до створення бронежилетів. Щодня Мартін з'єднує так звані демпферні подушки з пластинами. Виготовлення одного комплекту потребує в нього близько півгодини. На саму пластину наклеюється така резина, плотна або транспортна лента, яка захищає від рикошета і від осколків. Тобто, якщо пуля попадає, розлітається, вона може попасти в лицо, в тіло. Соседу, так вона тут залишається по-любому. Йдеться про пластини для бронежилетів 4-го класу. Саме на їх виробництві наразі спеціалізуються у волонтерському центрі «Експедиція». Така амуніція важить близько 11 кілограмів, що зручніше для пересувань, ніж при використанні інших моделей. Характеристик цілком вистачає для захисту бійців під час контрдиверсійної боротьби та патрульних чергувань містом та на блокпостах. Волонтери кажуть, бронежилети наразі серед найдефіцитніших потреб військових, а їх конвеєрне виробництво може затягнутись на місяці. Тож почали проводити випробування власноруч створених пластин. Воно виявилось успішним. Вот это вот из пулемета стреляно, вот это вот бронебойная пуля 5,45, ну и так далее. Все, что необходимо для 4-го класса, было по этой плите отстреляно. И мы убедились, что это можно производить. И начали вот в силу возможности прежде всего добыть металл, а это производить, чтобы передавать теробороне и армии. Знайти метал для пластин наразі головна перепона для волонтерів. Для створення бронежилетів потрібна спеціальна легована сталь з застосуванням хрому або ж нікелю. Тільки її можна загартувати до необхідних параметрів. Вже за 3 дні після початку повномасштабного вторгнення матеріал став дефіцитним. І тепер його треба замовляти з-за кордону. З іншими складовими проблем не виникає. За підрахунками волонтерів, виробництво бронежилетів-самотужки обходиться, наприклад, 8 разів дешевше, ніж у імпортерів зі Швеції чи Фінляндії, які постачають амуніцію в нашу державу. Належну якість одеської ж продукції нещодавно випробували самі військові та попросили про надання нових партій. Вони взяли спочатку один, перевірили, їм дуже сподобалася якість, і вони знайшли донора, який профінансував виготовлення 35 пластин. Ми їм кажемо, вибачте, у нас немає наразі такої кількості металу. Вони кажуть, добре, ми будемо стояти в черзі, скільки потрібно, будемо чекати, нам дуже потрібні бронежилети. Врешті амуніцію виготовили. 12 комплектів передали контрдиверсійній групі однієї з бригад територіальної оборони. Решту ж отримали бійці військово-морських сил. Службовці зазначають, оперативність такого виробництва та консолідація волонтерського руху зараз грають чи не вирішальну роль у ефективному захисті країни. Без волонтерської підтримки цей процес зайняв би набагато більше часу, а часу в нас нема як такового. Отже, без волонтерів, волонтери та всі Збройні Сили, всі ті, хто оборонять нашу країну, це єдине ціле і розділяти немає можливості. Амуніція одеського виробництва вже проходить сертифікацію, яка надасть офіційне підтвердження її повної відповідності для несення служби. Волонтери сподіваються, це сприятиме додатковому фінансуванню і масштабному виготовленню нових партій.